Ну, у нього така робота була, що він ходив по багато кілометрів. Там був на автопроводі, і в нього такий був участок, що він контролював провід. По трубі ті не ходили, чи там, де чи не крадуть нафту. Він ходив, провіряв по 12-15 кілометрів, скільки там їм були участки, які йде. Він цікавився і природою цікавився. Розказує мені: мама, я цього разу бачив сліди вовка, цього разу бачив сліди медведя. Каже, з того року було дуже багато черніки, а там були яблук дуже багато. Ну так що, як то кажуть, він як-то був між природою, і так він цікавився природою. Як він був там за кордоном у мене, він три рази був. І він казав до мене: мама, то є не моє, я не можу бути тут. Я поїду на Україну, моя Україна, там моє все, а тут я нічого не маю, то не моє. Любили його дівчат, любили його друзі, всі його любили. Ми його любимо далі. Він є для мене живий. Таким, як я його бачила, таким, як я його знаю, він для мене живий. Просто, що нема для мене, як то кажуть, не можу не погладити, не обняти, не поцілувати, як кожна мати хоче свою дитину. Але він для мене живий.